Привіт! Це «Право на правду» і зараз буду вам неформально про усілякі поганські новини. З вами Денис Бігус. Сьогодні кілька слів про одного файного хлопа, котрого випустили за ґрат на минулому тижні. І ні, це не Насіров. Справи ще сумніші. Знайомтесь, ось це Олександр Кацуба. І минулого тижня він офіційно домовився з Генеральною прокуратурою, що вийде на волю. За що пан Кацуба сидів? Хороше питання. Пан Олександр сидів за надання державі Україна, іменем якої його і випустили, збитків на суму у півмільярда доларів. Ви можете не знати, хто такий Кацуба, але певен пам'ятаєте вислів Вишки Бойка. Бо він став просто прозивним ім'ям корупційних оборудок в Україні. І хоча Вишки Бойка, офіційно опікувався ними саме Олександр Кацуба. Кацуба працював заступником керівника державної компанії «Чорноморнафтогаз» і організував, не сам, звісно, закупівлю двох бурових установок для видобування газу. Трохи шахрайства з документами, не надто майстерна імітація тендеру і ось купівля двох вишок за дуже завищеною ціною через офшорні компанії приносить організаторам півмільярда доларів з бюджету. Це був 2011 рік. За такі таланти Кацубу підвищують. І через рік він вже як заступник голови цілого «Нафтогазу» організовує передачу від «Нафтогазу» до Курченка 5 мільярдів гривень за типу поставки бензину, яких не було. І я тут зауважу, що Кацуба в обох схемах – це не просто якийсь дурнуватий поц, який за 100 баксів на місяць підписує, що дадуть. Ні, він реально продумує і організовує всі схеми. Його брат Сергій, який працює спочатку в «Нафтогазі», а потім у Верховній Раді регіоналом, ці схеми прикриває. Революція, справа, арешт. І минулого тижня Генеральна прокуратура каже, а хороший же хлопчина, дуже сильно з нами співпрацює. Обіцяє, лише обіцяє, здати нам усю схему і своїх поплічників. І знаєте, тут робить великі такі ніжні очі генеральний прокурор, він навіть повернув гроші. Цілих 100 мільйонів гривень. І поніс тяжке покарання. Відсидів у СІЗО 1,5 року. Окей, давайте про це поговоримо. Про що саме пообіцяв, не розповів, я акцентую, пообіцяв розповісти Кацуба. Про схему, яку в деталях розписали журналісти ще у 2012-му? То навряд чи там живого місця нема на тій схемі. Про подільників? Зважаючи на те, що у справі задіяна не лише сім'я Кацуби в широкому сенсі, а й безпосередньо його рідний брат, битись готовий об заклад. Покази зведуться до того, що його, Олександра Кацубу, до вчинення злочину змусив особисто Янукович і Курченко. Яким від тих показів жодного збитку, а Генпрокуратурі жодного зиску. Ну, типу, окей, припустимо, винен Янукович. І що, Луценко вночі викраде з Ростова? Сумніваюсь. Але головне, угода зі слідством має сенс, коли на неї йде, ну, хтось дрібний. Наприклад, юрист Курченка, який знає багато, але реально, хто він? Виконавець на зарплаті? Тож, можна ним погребувати заради великої риби. Але Кацуба – це і є велика риба. Людина, яка продумувала, домовлялась і мало не власноруч підробляла підписи на угодах, щоб підрізати півмільярда доларів. І що? Вона провела в СІЗО 18 місяців і повернула менше 1% від вкраденого. Арифметика за другий клас нам показує, що 100 мільйонів гривень – це за оптимістичними підрахунками 4 мільйони доларів. Півмільярда мінус 4 мільйони – це, не будемо дріб'язковими, це все ще півмільярда доларів. І ця сума навдивовижу збігається з кількістю днів, які Кацуба провів у СІЗО. Фактично йому прощали по мільйону доларів за день відсидки. 1,5 роки. В Україні один екс-чиновник заробляв по мільйону доларів на день чисто за те, що він сидів під арештом. Та до ГПУ зараз має стояти черга з бажаючих трохи легалізувати доходи за попередні періоди. Звільнення Кацуби як сигнал до всіх учасників оборудок ефективніший, ніж ніби Луценко виліз на дах ГПУ, що той Кінг-Конг, і волав в мегафон «Ми всім все прощаємо!», розкидаючи вітальні індульгенції з виписаною таксою за таке прощення. Приходь до ГПУ, роби сумне обличчя. Не забудь сказати, що винен у всьому Янукович, і виходь на волю. Твої таланти потрібні новій Україні. Це був Денис Бігус і програма «Право на правду». Сумну.